Я ж почну з стандартного привітання Катерині і її молодим вченим. Але оскільки цих молодих вчених, для кого це все починалося, в залі немає, то я мушу два слова сказати стосовно того, чому з'явилася ця ідея такої лекції. В попередніх лекціях, як не дасть брехати, тут були самі люди, які працюють в моделюванні в інституті проблем математичних машинних систем. Ця лекція готувалася для них. Ну, так життя склалося, що мені довелося свого часу бути на самому початку цього процесу, коли вирішувалося, чи що треба моделювати в інституті Чорнобиля. Ну і коли створювалася та група, яку очолив Марк Железняк, і потім вона працювала. І я то не працював тоді в цій групі, але я мав відношення до її створення. Ну а потім через багато років, там в 2005 році, я повернувся в Академію науки, саме в інститут, в групу Марка. Але я не моделір, я фізик. І тому, коли були ці колекції, я ще раз хочу зробити комплімент молодим вченим. Дуже добре, що вони започаткували цю ідею створювати семінар, де обговорювати ці проблеми і запрошувати старших людей. От була лекція Віталія, і були ще дві запрошені лекції. Я буду на них посилатися, але оскільки тут люди є, які цих лекцій не чули, то я буду трошки вступні слова казати, бо я не готувався до цієї аудиторії початку. Але мені дуже приємно. Мені дуже приємно, бо я людина, яка виросла в цих стінах, і тому мені дуже приємно, що людина вчена і живе. Вчора Почепцов написав, що Академія науки інтелектуальної номер 2, але бачу, що ні, що живе ще. А тепер до теми. Назва теми, слайд, точніше, до цієї теми я вкрав з однієї доповіді, і вона мені дуже сподобалася. Він розповідав, автор, про те, чому він пішов з однієї конституційної компанії, який займався математиками, програмуванням, і пішов в іншу. І посилався на цей слайд бібліотеки, я тому цей слайд взяв. Мені дуже сподобалося, що математика закінчується, філософія починає. Це буде вся тема, архітема лекції. Ну а далі, я ж кажу, мені доведеться зробити деякі вступи, щоб пояснити, бо я лекцію готував для тих молодих вчених, які створюють цю головну групу. Катя, що я можу вам втискати, правда? Так. Да. Ну, лекція повинна була бути тиждень тому, і я готувався до неї, отам мені написано. Так життя у мене склалося, що я народився в останній тиждень березня, якщо хто пам'ятає, це ще ближче мені канікули якісь. І тому я дуже добре пам'ятаю, яка була погода в цей день протягом всього мого життя. Ну і цього року я знову поїхав. І я проводив свій день народження завжди на речі. Я дуже люблю це, і от всі роки я це роблю. І оце я зробив два снімки якраз 26 і 25. І що можна подивитися? Справа 25 раніше зліва. Мені на день народження Бог подарунок друзі, знімалася. Але якщо подивитися добре на правий сніг, то можна побачити, що весь сніг це буквально. Можна побачити, що весь сніг суто штучний. Ні краплини, насправді справжнього снігу. Не штучного немає. Якщо хто не знає, то всі ці оці білі, це все насипаний сніг, як штучний. Ну і це добра тема, на тему того, як подолати прірву між науковцями, які, власне, таке передбачали, і політиками, які цьому досі не вірять. Якраз там, ну, мені на день народження завжди поздоровлення присилають мої американські друзі, які теж питаються ближче. Прислали поздоровлення, ту карикатурочку на голові, яка мені дуже сподобалася спочатку. Жах, так, правда? Я подумав, ну, невже я колись доживу до того, що буду так сидіти на горі і дивитися, як пусті крісла з океаном. Ну, думаю, не доживу. А потім я згадав, що мої діточки, які вже й внуки в мене катаються, і я подумав, що ні. Треба все одно щось робити, і тому я вирішив цю лекцію підготувати в такому ключі. Звідки взялася ця тема? Життя в мене склалося, я вже казав, мені пощастило народитися в останній тиждень березня дуже. Ще в такий цікавий місяць, той самий, коли Сталін помер. Так що мені дуже багато таких цікавих співпадінь.
Так життя склалося, що мені довелося з автором цієї книжечки досить довго спілкуватися. Цей автор, ця книжечка, він написав книжечку «Як зробити так, щоб касантрі повірили» в процесі, для аудиторії відомі такі слова, як «Денис», «Мейдоус», «Лімітс», «Тубролус». Чи треба пояснити? Ні, так? Комусь відомо. А? Комусь відомо? Ну, я так... Римський клуб, «Клава Фром». Говорили, що на сайті «Богдан». Знали. Ну, так. Ну, мені пощастилося в цю групу потрапити давно, і одна з головних проблем цієї групи була, що цим передбаченням ніхто не вірив. І от члени цієї групи думали, що це робити. І оцей один з авторів, оцей, що є, він насправді рок-музикант, бачите, там гітара. Він написав книжку «Як зробити так, щоб касантрі повірили». Написав він книжку із допомогою рок-гітари, співав пісні про експоненційні функції і так далі. Дуже цікаво. Я не вмію співати і про експоненційні функції інакше розповідаю, але ця ідея підказала мені тему, що зробити, щоб касандру повірили. Ну, про касандру всі, мабуть, знають. А чи всі знають, як касандра отримала цей удар? І чого в цьому ударі було такого, що її ніхто не вірив? Не знаю. Тоді може повторити. Ну, Касандра це була, от там її зображення, дочка царя Троя. Дуже красива була, як завжди. А це було, ну, і Аполлон в неї закохався, запропонував чи попросив любові, вона не хотіла, скажімо так. Він обіцяв їй фантастичний подарунок. Який же подарунок? І сказав, я тобі зроблю такий подарунок, ти зможеш бачити майбутнє. Вона подумала, ну, добре. Ну, він подарував їй подарунок, потім вона почухала по вулиці і сказала, знаєш, навіть після подарунку я, мабуть, все одно не можу тебе полюбити. А Аполлон сказав, що ж робити? Каже, назад забрати дар не можу, але дай мені хоч один маленький поцілуночок. Ну, вона така, ну, один поцілуночок став на щоку, поцілував її Аполлон і разом з цим поцілуночком трошечки додаточок до подаруночка зробив. Він каже, тепер ти кажеш, ти будеш бачити майбутнє, і ніхто ти ніколи не вірить. Ну, ця знаменита ідея, потім, коли вона побачила оцей троянського коня, пішла казати «Карул», там, мов, так, ніхто їй не повірив. Потім вона гібель Троя передбачила свою власну гібель. Ну, це все добре описано в історії, але книга про те, як зробити так, щоб касандрі повірили. А там боку не видно карикатури, ну, нехай, не видно, там чудова карикатура, вони потім більше. Коротко кажучи, що було такого, передбаченнях цей «Limits to Growth», цей звіт. Ну, коротко, «Limits to Growth» це був звіт, який написала група математиків з MIT. Ще в 72-му році вони створили програмочку, по суто динамічну комп'ютерну, яка передбачала розвиток різних параметрів. Отам от на цих самих dot lines, як це, ці, ну, приривисті лінії, написано те, що свого часу ця модель замоделювала, але ніхто її не повірив. Ну, там потім були. Я потім трошки буду про це розповідати, але спочатку ідею, про що йдеться. Так от 40 років після того, в 2012 році, порахували люди, і отам, де жирні лінії, це вони порахували і сказали, слухайте, люди, чого ви лаяли Медоуза і всіх там цих співробітників, насправді все йшло так, як, ну, 40 років по тому воно йде так, як вони пропонували, але все одно ніхто не буде. Ну, це спеціально такий вступ. Що зробити, якщо навіть підтвердження є, а все одно не є передбачення. Для того, щоб... Ну, далі піде тема, яку я готував для молодих вчених. Готував саме так, в тому стилі, як мої попередники старші робили деякі лекції. Вони казали про деякі дуже важливі речі, які в їхньому житті були важливі для того, щоб зробити те, що вони зробили. Мені от Віталій сподобався, дуже добре він розповідав про значення теореми Гьоделя і Палантьє. Я буду теж про це казати. Пані Краковська, яка з Нігі, яка розповідала, а чому я моделям, глобальним турбулінційним моделям, сценарії не довіряють в зв'язку з тим, що вони там лягають на якусь криву і так далі. І
Що ще було таке важливе, що я хотів згадати. А, Катя на початку, коли Катя робила лекцію, вона там розповідала про рівняння енергії Стокса і взагалі гідродинамічне рівняння, звідки вони беруться. Ну і тому я так теж підготував деякі важливі теми, які мені в житті довелося зрозуміти, які дуже важливі для теми нашої лекції сьогоднішньої. І, але для того, щоб це розповісти, я трошки мушений про себе розповідати, звідки я родом. Я кажу, вибачайте, не для такої аудиторії, для молодих людей це запропонувати. Що саме з фізичного пізнання, яке мені вчителі навчили, отак як навчили Віталія про теорему Гьоделя, мені довелося. Ну, по-перше, я не мав вибору стати фізиком, я був першою дитиною на фізфаці. І в мене не тільки батько фізик-теоретик, але й мама фізик-теоретик. Так що діватися мене не було куди, я мав бути тільки звичайно фізик. Я потім зробив спробу, і знов таки мені, ну, я не знаю цю школу, я спробував, ну, мені сказав, що там фізика в дитинстві. І хотів, пішов на математичний гурток. Шукав, не знайшов гуртка, прийшов на фізичний гурток. Хто знає Київ, хто кияни, пам'ятаю фізичний гурток Шапіро в Палаці піонерів, ніхто не пам'ятає. А Шапіро досить багато зробив для нашого. Ну, добре, тобі не буду розповідати. Анатолій Зайцев. Ну, от я прийшов до нього в 65-му році і сказав, та ні, я хочу математичний гурток. Він мені казав, ви попробуйте. Ну, я попробував і став фізиком вже зовсім. 65-й рік і 68-й, так я був Шапіро, це взагалі фантастичні часи. Знов-таки, вам не треба розповідати, а молодь не знімати, я не буду. Я почну собі. А далі я потрапив, ну так, пішов там, як треба, в 145-ту школу, звичайно, потім на фізфак. І отут я потрапив в чудових вчителів. А там, ну, кияни, хто знає, хто може когось знайти на тих фотографіях, ніхто не може. Ну, тоді я буду тільки пальчиками показувати. Мої батьки там мовчать. Нічого складає, ну, що робити? Ну, головне, там, отам, справа стоїть. Отам сліва стоїть Ісак Маркович Дікман. Кирилл Борисович Толпыгер, Соломон Исаакович Пехар, Гейден, Бройден, Тамчук. Это все начальники двигных лидеров теоретической физики всех киевских институтов и гимн. Ну что, они навчали, все не буду казати, але три речі скажу. Перше, Соломон Исаакович Пехар потрясающий читал на банду Михайлова. Чотири лекції посвятився отношенням до відомості. І тому питання, що таке вірогідність, що таке в квантовому сенсі вірогідність, ми отримали фантастичні, ніде такого більше не бачить. І це один з тих пунктів, які я молодим хотів би сказати. Оце дуже важливо для того, щоб розуміти все те, що про що йдеться. І хоча б ми дуже розуміли, але те, що Бог не грає в кості, я теж маю дуже вперше. Друге, я від теж від Соломона Сакрити, я оскільки. Я ж кажу, у мене батьки були фізичні теоретики, то я виростав, там мене не було кинути, мене з собою тягали коридорах інститутів фізики, там коридорі і так далі. І тому всі анекдоти на цю тему з того часу читав. Потрясаючий приклад той самий Соломон Ісаакович Пехар дав мені про важливість реплікабіліті, повторяємості. І скільки важливо для фізичного експерименту. То в фізичному науковому світі це традиційно, а от для політиків, про яких ми казати, це не аргумент. Ну, тобто, знов-таки старші люди вже не пам'ятають, тому молоді я для молодих це розповідав. Я ще пам'ятаю часи, коли Трофим Денисович Лисенко був достатньо популярним у сусідньому там самому зданні, і в лекції на цю тему читалися. І один з прикладів, коли Соломон Ісаакович рано став членом президії, недавно став академіком, він чудово відреагував на одну доповідь, була доповідь про на президію винесено про необхідність розведення безсучкової сосни, що дуже полезне для народного хозяйства. Предлагався хороший метод, повністю в духі ідеї Лисенка насчет того, що фенотип переходить в генотип, можна було висаджувати сосни, потім вони поставили, їх обробали сучки, собирали семена, опять висаджували, опять вирощували. Ну і так, путем многих поколений можна було вивести безсучкову сосну, що дуже полезно для народного хозяйства, на це треба було виділити колосальне.
и колоссальное количество средств и так далее, и так далее. Отказать было трудно, потому что Трофим Денисович был любимым хрущевским, так сказать, ну, скажем так, ученым. Ну, президиум не знал, что делать. Ну, и встает Соломон Александрович, как он очень молодой. И говорит, я так думаю, никто его не помнит. Я говорю, так думаю, что эксперимент проводить не надо. Он говорит, как так? Такое важное дело. Я говорю, по-моему, эксперимент провела природа. Скажите, как вы можете с точки зрения вашей теории объяснить, что рождаются девственницы? Президия теж помовчала, а потом засмеялась. Доповедь зарубала в те часы. Вот как важно хорошо найти хороший аргумент даже на таком уровне. Это было второе шоу. Ну, восстание уже Потин, Соломон Исаакович Пехар хорошо рассказывал по поводу моделирования. Это я тоже передаю. Он говорил так, если у вас есть 10 параметров, то можно профилировать слона. А если добавить еще 2 параметра, то можно ставить и ушевелить ход. Після того, як вони чув доповіді стосовно застосування метадіоном Декарда, або ще думали важливі чогось, я кожен раз згадував Пекара і більше на цю тему не буде. Так, як далі, бо я думаю. Справді мої вчителі пов'язані потім, що я пішов, ну, мені не було куди піти, бо мої всі родичі займали всі різні інститути, всі, і тому мені не було куди йти в інститут теоретичної фізики. І тому я потрапив в інститут теоретичної фізики. Якщо хто знає, що він зараз імені Боголюбова, а Боголюбов був першим його директором. Може, мало хто знає, але Боголюбов якраз перед тим, як я народився, був завідувачем кафедрою теоретичної фізики Київського університету. І ота сама доповідь, що тут нажимати, оце треба, да? Оця доповідь була написана в Києві, надрукована в Києві українською мовою. Абсолютно зараз бібліографічний, коли він буде завідувачем кафедрою, я всім молоді раджу почитати, особливо тим, що зараз тепер користуються. Колись українською мовою друкувалися абсолютно бестселери. Це зараз знайти вже не можна. Бо ці лекції з квантової статистики лягли в основу, ну, як мінімум, двох Нобелівських премій, ще багато чого-чого-чого. Якщо тут краще видно, не видно, я можу назвати тут просто хто навколо. Це Боголюбов. Перший директор Інституту фізики, це його заступник Віталій Петрович Шеліст. Більше нічого не дали. Зліва Давидов, який потім став директором Інституту фізики. Справа Ахієзер, це Мітропольський, це Парасюк, який здобував. От мені довелося працювати в такому середовищі. Але я не буду про це дуже розповідати, я скажу дві важливі речі. Що зробив? От, бачите, вам не гикало, що я вас згадував якраз вашу лекцію, сідайте, будь ласка. Голіба був начебто математик. Саме тому він не отримав жодної Нобелівської премії, тому що Нобель математикам премії не давав. Але він зробив фантастичну річ, яка, я скажу, була недооцінена. Багато людей вважають, що він зробив для неврівноваженої премії, підвищення забули художні. Те, що я знав, і те, що це було моєю основою мого навчання, це так називаємо скращене писання і виведення кінетичних рівнень на цій підставі. Це була класична фізична робота, не математична, хоча він з Крилом ще основами лінійної механіки виробляв, тобто математик він був найбільшим, але він був ще й фізиком. І це було у нього, ну, може навіть, ну, він потім Дубно очолював, так що далі вже казати, хоча й місто Стеклова теж. В чому ідея? Що, ну, по-перше, те, що написати 10-23 рівнянь, немає ніякої можливості, коли вона вирішить сказати, говорили, бумаги не хватить, щоб написати слово, щодо комп'ютера. Але в тому смислі вона ще нікому не потрібна, бо ця інформація насправді не потрібна. А потрібна інша інформація, яка оце він і спостерігав. Він сказав, що треба вміти вибрати такий набір характеристик системи, який вам цікавий, а все решта описувати якось обробльовано. Якщо робити це з головою фізичною, а не просто математичною, то можна вивести кінетичні рівні. І от таким чином він цю цепочку урівняння КГГІ, ББГІ, Боголюбова, Борна, Гріна, Кіркуда і так далі, і так далі, і так далі, яка дозволила пояснювати фантастичні речі. І навіть Ландау це визнав. Як відомо, Ландау не визнавав математику, але навіть Ландау це. Ну, якщо вже казати, я не буду довго, дві Нобелівки над плинність і над провідність,
повністю пояснені рівняннями кінетичними рівняннями Коха. Говорив, бо ми не дали жодної, тому що вважали, що він математик. Я ж кажу, але це дві, так, на хвилиночку, на плинниці нам провідність, увіть собі масштаби. Багато чого іншого ще було зроблено, але одні в цій ході. Що для себе я зробив висновок? Не треба цікавитися тим, що не важливо, треба знайти те, що важливо. Вирогідність найчастіше нікому не цікава. А саме в розважних процесах вона взагалі не існує. Але існують параметри, які навіть в цьому випадку можна розрахувати. Це те, що називається математичне вживання. Або квантовий вихід. І він навіть в тих процесах може бути розрахований. Ну, ще декілька. От математичка. Я обіцяв тут тільки моїм колегам, що я зроблю лекцію з резонної форми. Це єдина формула, яка навів пам'яті, що ми математичка. Я сподіваюся, що мої колеги з моєї іншого життя якісь формули не вчать. Я їм сказав, зроблю лекцію без жодної форми. Ну, вони не пишуть. Так що одну формулу я все ж таки. Я не буду про те, як мені вдалося потім застосувати це, мені дуже приємно. Це була моя кандидатська дисертація, бо я заснував до початкових стадій фотосинтезу ці кінетичні рівняння. Ну, в спрощеному варіанті, але це було 35 з вигадками років тому. Я вже не все пам'ятаю, але просто, що я запам'ятав. Тобто дисертацію свою не пам'ятаю. Це я запам'ятав, що треба шукати математичне ожидання. І квантовий вихід. От його можна розчитати, навіть мені вирісно процес. І це я. Оце я слайд залишу потім, щоб Катя передала. Ну, а потім трапився Чорнобиль. Я сам папа 86, у мене дочка народилася 86-го року. А її мама була спеціалістом з радіаційної безпеки Київського реактору. Студентів досліджень, так що сім'я у нас не так, яка була. А саме на той час на очолював там експертну комісію товариства знання. Якраз по екології, тому мені доводилося читати, я втратив голос абсолютно в 86-му році. Бо читав лекції, я був в чудовому стані, я розумів справу і ніяких підписів не давав, мені не було заборонено цю тему розповідати. Коли мені питали, хто утверджував вашу лекцію, я казав, ніхто не затверджував, бо я був головою комісії, яка затверджувала лекції. Тому було дуже важливо. Тому я читав лекції на цю тему. І от тоді мені теж страшенно забавила ця проблема. Як це пояснити людям? Ну як пояснити людям? Ну, всі проблеми пов'язані з радіацією і так далі, просто тим людям, які всіх цих кінетичних виробнень багрів не читали. Ну, і тому я почав шукати, де і як це все застосовувати. Ну, потрапив в різні там комісії всякі і так далі. І оце саме на одній з таких комісій потім створювалася ідея, коли була створена та група, яку очолював Марк Железняк, яка моделюванням займалася. Але на цій комісії одна була важлива річ, яка теж мене дуже змінила моє життя з моделюванням пов'язано. На якому засіданні цієї комісії, начальник комісії, задав питання радіологам, скажіть, як там з водою в середній течії Дніпра? І відповідь була чудова. Ну, пити можна, але поливати ні. Начальник комісії, який крім партійного мав все ж таки технічну освіту, спитав про пережиття, добісні тяжіння. Ну, то людина, яка розуміла, сказала, ну, підпоняття в трофічних цеплях, вода, трава полівна, корова, молоко, ребенок, коефіцієнт накоплення, два порядка. І поэтому, так сказать, концентрація для питья води хороша, для полива нет. Він так подумав, подумав, начальник сказав, ну добре, я, каже, зрозумів, але я абсолютно не розумію, як це пояснити комусь іншому, тому ваші рекомендації ми не приймемо. І досі він приймав. І досі вся політика у нас базується на цьому нерозумінні, того, що під можна, а приймати. Причому це зайшло в Чорнобильський закон. Там потім довелося займатися вже, ну так, на громадському рівні. Розробкою і прийняттям цих чорнобильських законів, і в них закріпили принцип відселення чи компенсації по забрудненні території, а не по можливій накопиченні досі. І це залишилося в цих законах досі. Тобто ця сама ідея, половина піть можна. Коли питали, а чому? Ну так ж простіше, каже, це ж значно простіше рахував дозу, ти більше вигоди намного більше. Зрештою, 70% грошей, зібраних за рахунок Чорнобильського податку,
пішли, і замість того, щоб зменшувати дозу на себе, пішли на виплату грошей різним людям, всім людям. Я не буду навіть казати, які мали відношення, того не мали відношення. Тобто було викинути просто так. Ну, звичайно, цьому нагодили дуже багато людей, тому багато років після того не можна було змінити всю цю справу. Виявилося, навіть в державі з'явилися політичні сили, які сказали, що давайте тепер взагалі введемо податок на те, що люди живуть в забрудненій території, нехай решта людей платять їм податок за те, що вони живуть там. І давайте як адмініструвати цей податок, скільки енергії отримується. Ну, це я просто розповідаю про ті моменти. Нічого змінити не можна було. Я там Яворівського дуже добре особисто знаю, багато років так. І от вони нічого комісію, вони це пробували. І це 20 гаком років. Незважаючи на те, що вчені казали, що це нонсенс, ну, а їм тут зручно. В той самий час створювався закон про охорону навколишнього природного середовища, створювалося Міністерство навколишнього природного середовища, мені довелося брати в цьому теж участь. Це кінець 80-х. Як, ну, так, як громадському діячу, але я ж все ж таки не забуваю, тільки з тих фізику, я пам'ятаю. І деякі речі, які були в цьому законі, мене теж абсолютно вразили як фізика, і оце я теж залишаю. Ви можете звичайно, щоб вони пам'ятали ці речі, які не можна пояснити, і досі вони досі лишаються в цьому законі, я потім скажу деталі. Ну, наприклад, що таке екологічна безпека? Я потім не цитати. По нашому законодавству безпека – це відсутність ризиків. І це досі. Мені не вірить, як, не може бути. В той самий час почали розвиватися ідеї, що таке sustainable development і так далі. Пішла дискусія в академії, ну, багато колег моїх. Що таке, як перекласти sustainable development українською мовою? Ну і у нас досі ця ідея, досі в академії науки вона фігурує, що треба прикладати збалансований розвиток. Я теж був як фізик шокований. І це була четверта чи вже п'ята, як я сказав, шок, який справив враження на те, чим я займався потім. І на тему, як зробити так, щоб Касандрі поїхали. Фізики є багато виробників. От в законі написано, в 90-му році залишається. Екологічна безпека є такий стан навколишнього середовища, при якому заключується попередження погіршення екологічної обстановки та виникнення небезпеки для здоров'я людей. Це означає, що безпека залежить від стану. І що існує такий стан, нижче якого все безпечно, вище якого все небезпечно. Категорична, абсолютно не фізична картина. Але вона лишається в законі. Пояснити не можна. Ну, по-перше, закон Гука на рік навчив. Безпека не може залежати від стану, вона може залежати від змін стану. Це просто фізика середньої школи. Але змінити нічого не можливо, все одно залишається. А можна поставити свій коментар, скажу, поїхавши? Я думаю, у нас тут хазяї є. Давайте ми потім будемо обговорювати. Я буду дуже цікавий. Спеціально на такому базовому рівні я вже обіцяв, що без форму буде. Свого часу я в цьому законі, в розробці розробку, не брав участь. І там були деякі вчені. Можу назвати навіть вже існування. І я їм намагався пояснити. Єдиний, хто розумів, він правда в цьому законі не брав, то він, хто фізик, він розумів, але вправити враження нарешті не могли, і так працює залишається закон. Більше того, в кодексі про цивільний захист записано те, що написано. Техногенна безпека – це відсутність ризиків виникнення аварії. Записано в нашому законі. Тому коли до нас кажуть, ну треба переходити попередження, я кажу, нічого не можна перейти, бо досі, доти, поки ця парадігма не змінена, ми нічого не можемо змінити. Якщо люди знаходяться на рівні метафізики там, до Арістотеля, то їм складно пояснювати речі і так далі. І це пов'язано з Білією Касандрою. Ми зараз тільки поговоримо потім про безпеку, я б дуже цікаво, що молоді. Ну далі там, після того, в мене освіта пішла, щоб було просто зрозуміло, я так, я створював міністерство, вони потім сказали, ми створювали. Почули їх. Ну, тобто я не міністром був, а я був з самого першого початку, займався міжнародними проєктами, потім працював в Америці, працював, потрапив в групу Медоуз. От, до речі, хто знає, хто Богдана Грубишна пам'ятає, там на задньому плані, це Академія Environment в Женеві, яку створив, до речі, Богдан Грубишин свого часу. Я там навчався, отут поганий, ой, вибачте, не то. Оце Деніс.
якщо хто знає, що таке генетична доля, тому для модельєрів це, правильно розумію, для модельєрів це величина. Які віхи на цьому пункті? Я вже казав, 72-й рік, перша група Лівінстон Гроуз, але вона не випадково виникла. В 72-му році перша була конференція в Стокгольмі, на якій був створений ЮНЕК, і пішла ця ідея по світу. В 87-му році був надрукований звіт Рунбан «Our Common Future», який вперше прийняв тему це, що таке стратегія модельєрів. Це був ще рік, якраз 87-й рік, якраз після Чорнобильська, це було якраз все, ми всі це були. 92-й рік, дуже багато подій. Конференція в Ріо, до неї надрукований другий звіт «Beyond the Limits», де група Медоуза вже казала, ми вже зайшли за межі. Хтось вірив, хто не вірив, велика помпа була, мені довелося, ну тобто я не буду про себе розповідати, де і все це я чув, але я був в Америці. В цей же день була надрукована, мені довелося з ним спілкуватися книжка Фукуями «The End of History and the Last Man». Ніхто не знає. Це була досить така. Не буду читати, не буду розповідати. Ну, потім, от, поговоримо. Фукуями, до речі, приїжджав нещодавно. От цю книжку він питав, на жаль. 30 років по тому, коли Деніс Медоуз знову сказав, слухайте, ну правда ж це було? Відбулася конференція в Йоганнесбурзі, це Rio Plus 10, де було декілька ідей. І 45 років по тому зовсім, от зараз, ми знаходимося в цьому році, світове суспільство прийняло так звані цілі сталого розвитку. Теж, мабуть, всі знають, тому не буду в деталі вдаватися, я очікував, що може бути дискусія. Що та організація, до якої я належу, внесла в цілі сталого розвитку? Вперше в цілях з'явилася згадка про менеджмент. Не просто про те, не просто про картинку як снапшот, як стан, а про менеджмент як про процес. Що процес має бути sustainable, а не тільки цілі мають бути sustainable. От бачите, там два картинки, ну добре. І тут не проходять картинки, не слова вам скажу. Повертаємося до проблеми, як зробити, щоб Касандрі повірили. Проблема виникла не тільки з Медоузом, але взагалі з проблемою інтерфейсу між science and policy. Бо говорять на різних мовах, користуються різними поняттями. Є ціла дисципліна. Колись Віталій мене питав, я йому розповідав, що існує ціла дисципліна, яка займається цим інтерфейсом. Оця дисципліна, я картинку звідти взяв, це не я написав. В чому різниця між science and government або politics? Найперше і найголовніше, я не все буду враховувати. Вірогідність, probability приймається як, ну тобто, науковці з чистими працюють, це нормально. Свої – ні. Свої потрібно чисто конкретно. Далі, ви пам'ятаєте, до недавнього часу у нас не можна було навіть казати, що вірогідність дощу на завтра, там 70%, або вірогідність сьогодні. Але у всьому світі так. Тільки зараз можна казати. Треба було казати, дощ буде чи не чисто. Третє. Anticipatory, тобто вся наука, вона на передбачення. Це метод науки. На передбачення, якщо буде, а що буде далі, а що буде там потім, а що буде за 50 років. У політики ні. Весь час розбиті на шматки від виборів до виборів. Якщо ти кажеш про щось за виборами, абсолютно ні. Наука проблем орієнтів. Політики сервісу не. Вони зовсім інші. Failure and risk accepted, тобто ризик – це нормально для науки, і негативні результати – теж результати, в політиці ні. Ризик неприйнятний. Пам'ятаєте, я вам казав, що досі у нас написано в нашому кодексі, що безпека, небезпека – це відсутність ризику. Replication essential for belief, тобто повторюваність дуже важлива для того, щоб виробити поняття, що це, мабуть, так є. Як я вам казав, рождення дослідниця. Оце дійсно. Більш довгої повторюваності складно створювати. А для трофіно-дініса відчитання. Що з цього випливає?
тих самих статтях, тих самих підходах, як є три шляхи запропоновані були для того, щоб подолати цю кризу між наукою і політикою. Перше, освіта, піднімати рівень обізнаності серед політиків. От я тут, коли в товаристві знання був, я якраз цим займався. Друге, виробляти, щоб наукова інформація була настільки зрозуміла, що всі побачать, що почекаємо і колись вже і нас вже. Ну і третє, яке мені дуже сподобалося, а й так зробити, щоб висновки, щоб визначення наукової невизначеності в науковому товаристві співпадало з тим і в товаристві тих, що приймають рішення. Яким чином? Допомагаючи їм будувати сценарій, експериментувати з моделями і так далі. І оце той третій шлях, який, власне, і привів до моделювання на такому рівні. Але не привів до того, що політики теж почали мислити таким. Ну, і що стосується мене, то, ну, я кажу, той мій старий друг, який на гітарі вчив політиків, що таке exponential growth, а я хотів цікавитися, як приймають рішення в екологічній сфері. І як відбувається реакція на екологічні проблеми. Пам'ятаєте, то, що казав, тут можна, приймати нельзя. Блискучі ідеї. І перші моделі, яким займалася група Железняка, якраз і були такі. А давайте поговоримо, якщо тут щось пройде, то що буде на тому кінці. І ми прийдемо, і їм скажемо, що таке. А їм це не цікаво. І які моделювання при цьому користуються? Два типи моделювання виділені. Це знов-таки я посилаюся на ці статті, ну, консенсус серед тих, що таке моделювання. Що ж таке під нами відбувається, ми розвалися, сподіваюся. Два типи – це what-if modeling and optimal modeling. What-if modeling – це якраз буде, якщо тут щось трапиться, то щось там на кінці буде. Ну, і що це відповідає. А от optimal modeling – це як вибрати найкращий шлях досягнення, найефективніший шлях досягнення цілі, якщо у вас цілі, це зовсім інший тип моделювання. І цей тип моделювання, звичайно, більш цікавий. Але він вимагає перше, щоб була ціль, бо якщо цілі немає, то вона що моделювати. А друге, треба, якщо ви моделюєте якийсь процес, то вам потрібно якийсь процес. Ну, тобто, щоб він на чомусь базувався. Ось чому свого часу, ну, після Чорнобиля це було вибрано так ad-hoc, а в інших сферах, ось чому була вибрана гідродинамічна моделі, як найкраще. З декількох причин. Перша причина, що, як невідомо, то скажу, що більшість вчених вважає, що сама концепція часу у людства з'явилася саме від спостерігання течії плину річки. Оці всі ідеї Харона, Стікс і так далі, це все теж передбачено. І тому гідродинамічні моделі найчастіше використовувалися як process-based modeling. Бо процес плин річки там, ну не обов'язково річки, можливо і моря, бо Катя більше любить, коли море або там море. Друге, і оце одна з головних причин, чому моделі Медоуза не були так. Бо вони були здивіться про ресурси, не які, так? Не відновлені ресурси. А вода – відновлений ресурс раз, а крім того, вода – це спільний ресурс. Вона нікому не належить. І не може належати. Так, як нафта, інші, паливні. І тому управління спільним ресурсом потребує інших підходів. Це здавалося б очевидно, але Нобелівська премія за розробку методів керування спільним ресурсом була виділена 2009 року, зовсім не так. Евелін Острем отримав Нобелівську премію саме за книжку, за тему, яка називається «Керування спільним», «The Governing of Commons». І виявляється, що там, коли це спільний ресурс, то їм зовсім інакше треба керувати. Я не буду вдаватися в теорію ігор і так далі, але
що таке дилема заключеного, що таке фрірайдер спробував. Але головний висновок такий, що коли ви керуєте спільником, то ви не можете грати в гру з нульовою сумою. Тому що спільник передбачає іншу методику. Це дилема заключеного. Не просто дійсно друга дилема заключеного, а просто це, ну, класична із теорії ігор. Когда два заключенных, которые сидят в разных камерах, не связаны между собой, и следователь, который приходит в каждую камеру и говорит, если ты им продашь своего этого самого, то я тебе стащу обвинение. И говорит одно и тому же. Но на самом деле у следователя ничего нет, я не знаю, что у него ничего нет. И он может получить какую-то информацию против одного из заключенных только таким образом, если кто-то из них того. Как должны вести себя заключенные? Если они как нормальные игроки с нулевой суммой, ну, конечно, за счет другого себе получил это самое. Если они подумают чуть больше, они поймут, что если они будут играть на лапу друг с другом, то они вообще выйдут оба. То есть они могут получить оба что-то, а по отдельности получить этого не могут. Казалось бы, такая простая вещь, но Нобелевскую премию в 2009 году за это. Это другая причина, чему вода, как плин с одного бока, а с другого как спинный ресурс, пішла на модені. Це то, ми з Марком обговорювали при всі ті часи, і не тільки з Марком, а з іншими, хто цим займався. А тепер стосовно прийняття рішення на міжнародному рівні. Я вже казав, що не був здивований, коли в українському законі було написано, що небезпека – це такий стан, при якому запобігається виникнення небезпеки. Виявляється, що він тільки у нас. Виявляється, що і в наукових теоріях, як суспільство має реагувати на проблеми навколишнього середовища, до середини 90-х років панувала так звана pressure state response схема. Коли реакція суспільства наставала на стан, state, ну і там все, що з цим пов'язано. І тільки наприкінці 90-х років перейшли від цієї схеми до схеми driving pressure state impact response. Тобто реакція суспільства не має наставати на стан середовища, який є тільки загрозою, вірогідністю, що щось трапиться. А вона має наставати після того, як якийсь вплив відбувся. Здавалося, для фізики очевидна річ. Але виявляється, світове товариство економічне, екологічне до того прийшло тільки наприкінці 90-х. Ну, тобто на переламі оцій міленіум. Ну, така межа була. Я не буду багато про це розповідати, але отут заритий той самий головний собак, який дозволив перейти до всіх тих розумінь проблем, пов'язаних із змінами клімату. І, до речі, люди із так званої, отут пані Краковка не дасть брехати, я вже казав, що я так дуже радий чути її доповідь, бо, по-перше, побачив українську людину, яка почала брати участь в засіданні так званої IPCC, Intergovernmental Panel on Climate Change, бо до недавнього часу Україна не брала ніякої участі в цих засіданнях, а от більшість ідеології, пов'язаної з змінами клімату, пішла саме від цієї спільноти вчених. І, до речі, оця ідея, що імпект, а не тільки стейк, важливий, теж звідки пішла. Це я теж хочу сказати, що це треба пам'ятати, звідки ростуть ноги. А що у нас? А у нас досі радянський підхід. В чому є СОМ основа екологічного управління? В підручниках написано і в законах. Основа екологічного управління є контроль відхилень від гранично допустимих нормативів на навколишнього середовища. Пам'ятаєте, плити можна проводити? То ж саме, як було. А нам по барабану, що там не так. Нам головне, щоб не було відклонення стандартів і нормативів. Там же написано, що екологічне управління використовує базові стандарти, додержання яких забезпечує високий рівень ефективності. Ну, слова про ефективність трошки пізніше. Про які стандарти йдеться? Ота от картинка, так називаємо індекс забруднення, який просто сума, бачите, там концентрація на ПДК розділена, і це середня температура по границі. Тобто, а звідки ці ПДК беруться? ГДК, яку українську мову. Я там був, досі всі радянські. І всі ці ГДК розроблені в 70-80-ті роки в радянські часи на концепції нульового ризику для здоров'я людини. Всі ГДК розроблені на концепції того, що існує якийсь рівень забруднення, нижче якого
нема впливу на здоров'я людей. І досі вся нормативна база у нас базується на цій 40-х, чи там скільки річні. А в других країнах норма, так? От цікаве питання. Там, де йдеться про здоров'я людини, так. Там, де йдеться про здоров'я навколишнього середовища, давно ні, я зараз покажу. Окей, тоді, ну я ж, бачите, я ж там буду. Наприклад, у нас досі норматив, оце зараз б'ються в парламенті, за вперше ввести закон про оцінку впливу на довкілля. І вони б'ють, що все такі процедури. Жодного слова про фізику немає. У нас досі існує тільки два типи нормативів впливу. Нормативний, поднормативний, поднормативний. І все. Тобто фізика не гуляє там ніде. Я піду далі. Ви питали, яка в цьому проблема. І що в цьому проблема? Ну, наприклад, європейці написали на цю тему, що мало того, що концепція нового ризику, ну, взагалі, дурниця з фізичної точки зору, вона ще дуже важлива, що оскільки ніякий ризик не є прийнятним, ніяку стратегію розвитку, побудовану на аналізі затрат вигод, на аналізі ризиків, побудувати не можна. Тому що система, яка відповідає на систему «да-ні», не дає можливість побудувати, застосовувати кост-бенефіт аналіз, не дає можливість побудувати стратегію. Тому у нас ніякої стратегії немає. Тому що у нас досі, і це не тільки на інвазу стосується. Будь-яке планування виходить з того, що відсутність ризиків. Оце безпека. От тут надалі не знаю. І це написано в багатьох книжках. Нічого не міняється. Не буду працювати. Чому ті моделі, які от група Железняка розробляла, виявилися успішними? Саме тому, що вони перейшли від what-if моделінг до моделювання впливу. Для тих, хто знає. На кінці у цих моделей, коли вони пішли в Європу, була застосована моделі дози. І можна було відповідати не просто, якщо тут щось трапилося, то скільки буде на кінці. Ні. Можна було сказати, а що треба зробити так, щоб на кінці не концентрація, а доза була менша. І тому, скільки у вас є ціль зменшення дози, якої досі немає в вашому досвіді, тоді ви можете моделювати методи досягнення цієї дози. І тоді можна вибирати, відселяти по забрудненню територіальному, чи відселяти по воду, і щоб більш ефективно. Цей підхід, який в Європі працює, і тому ці моделі роду, соціальні моделі, які для нашого інституту всі слова знають. Чому вона пішла там? Тому, саме тому. Тут вона не пішла, бо цього, тут цього ніхто не цікавить. Я не буду про це казати. Я скажу ще про це трошки. Я поясню, це проблема. І це внутрішнє для групи. Якщо у вас немає на кінці імпакт, оцінку імпакта, ваше моделювання залишиться по тих модулі, ніколи не стане оптимальним моделюванням. І не може допомогти політикам, які приймають рішення, як досягти цілі найкращим чином. Ну ті політики, які цілі не мають, їм допомогти взагалі. Проблема з ГДК. Проблема, коли основою клінічного управління є контроль відхилень на кінці труби, розумієш, що це на кінці труби, тоді, коли забруднення вироблено. Має взагалі проблему, ну на Заході прямо так сказали, що скільки контролювати те, що вироблено на кінці труби, сенсу нема. Бо якщо забруднення вироблено, то воно може потрапити з повітря на землю чи у воду, але то кількість забруднення не зменшиться. І тому потрібно переходити від моделювання на кінці труби на початок. І це було головний поштовх переходити від реактивного реагування на щось, на проактивне управління. Я не буду багато про це казати, але виявилося, що у нас, ну і досі до цього не можемо прийти. А світ перейшов вже якраз на прилані 2000 року. І тут. Ой! Добре, ну там не буду показувати. До речі, ще один цікавий аргумент стосовно того, що чим ну, право застосувального підходу, те, що називається compliance або enforcement, коли ви юридичними механізмами змушуєте, а ми тобі поставимо такі стандарти, щоб ти їх виконував.
стандарти ставлять такі, що їх немає сенсу виконувати, а люди шукають, або як їх уникнути, або вони економічно просто неможливі. От було пораховано, що після там 80%, якщо очищати до 80%, то 80% росте абсолютно, навіть не експоненціально, а ще швидше кошти. Тобто очищати більше, ніж на 80% економічно просто неможливо. Ніде, ні на Заході, ні тут. Тому більше ніхто не очищає. І Китаї можливо. Очищати Китаї нічого не робить взагалі. А? Забруднення. Від чого? Від забруднення. Все. Полюшене бейкінг. І радіоактивне. Кагарі, це ж общий. Ну, в даному случаї це для повітря розраховано. Нелінійні кошти очищення від забруднення. Тут немає сенсу просто це робити. Незалежно від того. Ну, це те, що я кажу, в Йоханнесбурзі було сказано. Що нового в Олімпійській області? Ціль з'явилися. Не було раніше цілі? З'явилися. А у нас цілі досі немає. У нас досі оці визначення всі лишились. Я буду звертатися. Питали стосовно того, що зробила IPCC. Чи викладали в інших країнах. Концепція безпеки. Як розширена концепція безпеки? Що туди внесли? Каузальність, ну, чи ефектом. Стан сам по собі не впливає. Впливає тоді, коли це імпакт відбувається. І крім того, розділили, ну, грубо кажучи, екологічна безпека – це і людська безпека – це не те саме. Екологічна безпека – це безпека екосистем від людини. А людська безпека – це безпека людини від екосистеми. Оце дуже просто, я можу там багато на цю тему казати. Але як не дивно, це теж відбулося десь близько 20 років тому в науковому товаристі. Під впливом якраз тої організації, яку ми з вами дуже любимо. Бо це IPCC великою мірою таки проштовхнуло. Що ще IPCC проштовхнуло? Вона проштовхнула ідею, отут вам буде цікаво послухати, що таке ризик. Що ризик? І тут ми згадаємо про мої перші, про математичне ожидання. Що ризик насправді це добуток двох величин. Ну там трьох написано, я потім скажу. Ризик це добуток вірогідності на вплив. Ну, мати ожидання, то що було, то, що по-моєму я провод. А вплив насправді розвивається на експозицію і вразливість. І експозиція це якраз є функція розподілення. А вразливість це, ну так, щось можна. І оце саме ідея, що ризик це математичне ожидання призведення трьох величин або двох величин. Це була велика ідея, яку саме IPCC, я був свідком, як IPCC це просувало. І воно написало це в своїх навіть книжках. Ну я про це не буду. Про це я теж не буду. Це буду колись розповідати те там. Ну, потім будуть питання, розкажу, чому я. Ті картинки показував, бо ті картинки для політики були важливі, але не для наших політиків, тому деталі не буду розповідати. Дуже важливі висновки, які IPCC написали стосовно того, як питали, як в інших країнах. Ну, крім того, що ви сказали, що це з п'ятого звіту. Що є переконливі докази, що дуже ймовірно, що вона так і так, і так. Незважаючи на це, уряди виявилися не готові. Ну, Трамп взагалі не готовий з ним просто. Але навіть ті, які не такі, як Трамп, теж виявилися не готові. Чому? Тому що всі звикли реагувати після того. І якщо для короткоплинних катастроф, як Чорнобиль, Бхопал, Сівезо або там ще щось, це було зрозуміло, почекаємо, поки розсосеться, а потім будемо щось робити. То для повільних змін клімату це не працює. Не дочекаємося. Треба працювати в процесі. І оцей висновок, який здавалося б, такий зрозумілий. Перевернув дуже багато розуміння, як підходити до ризику, як розуміти ризик, як, що ризик – це добуток декількох величин, а оскільки він ще й добуток декількох величин, то можна, змінюючи кожну з них, окремо можна зменшувати ризик. А зменшуючи до нуля, ну, наприклад, експозицію, ну, відійди в сторону, вже ризик можна, розумієте? Просто. Або зміни вразливість, поміняй свої сваї з дерев'яних на бетонні, і ти вже більш захищений від... А що дешевше? Давайте порахуємо. Після Чорнобилю ніхто не хотів рахувати, що дешевше. Всі хотілося як на той рощі, бо вкрасти дешевше.
Але насправді, ну, тобто не всі так працюють, не всі крадуть з збитків, розумні люди крадуть з прибутків. І тому, інакше ви питали як, от я вам кажу, розумні люди крадуть з прибутків, а не з збитків. Тому у них інша ідея, тому вони поміняли підходи. Але що в основі лежало? Вам вірогідність не потрібна. І вірогідність, яку, я закінчу на цьому анекдоті, мабуть, чому не розуміють політики, що ні, про блондинку, а не до так блондинка, вони мають вероятність. Коли я кажу, як ви думаєте, блондинка? Як ви думаєте, яка вероятність тих динозавра завтра на вулиці? Мгновенно, чи 50-50? Или ти, чи ні? І оце нормальний підхід, нормальний людина. Вірогідність типу не цікаві. Результат. Мати ожидання. Квантовий вихід. Це те, що цікавить нормальну людину. І тому треба розмовляти на цій мові. Тобто розмовляти не з політиками на мові вірогідності, а на моє матіючіське видання. Я можу багато показувати красивих картинок, але я можу це закінчувати. А, ну то останнє, ще зовсім до вашого питання, як вийшло. Ця підхід до ризик менеджменту поміняв повністю ідеологію, ну, зокрема в Європі, підходу до управління водними ресурсами. До інтегрованого так званого управління водними ресурсами. Тепер безпека – це не відсутність ризиків, а управління рівнями ризиків. Причому управління прийнятними рівнями ризиків. Всі ризики. І інтегровані плани – це коли всі ці ризики розглядаються інтегровано. Які це ризики? Ризик недосягнення належного стану якісного. Ризик деградації водних екосистем. Ризик надмірної і ризик недостатньої води. Дуже просто концептуально заведено. В Європі на українську мову не перекладається. Бо навіть от зараз ми сказали, ми писали там, що ми все кажемо, зробили зміни в нашому водному кодексі і сказали, так, тепер у нас, ну я навіть про це не буду казати, бо це, ну це окрема розмова. Ну я на словах тобі скажу просто. В європейському кодексі написано, що головне завдання – це досягнення ніякого хорошого, good state of water resources. Ну і там визначено, як їх виміряти, там 5 цих є. Виміряються вони по відхиленні від природного стану. От ви казали, як ГДК. Замість ГДК – відхилення від природного стану. Почувствуйте різницю. Одна справа – стан, інша справа – відхилення від природного стану. Переклали в українському законодавстві чудово. Сказали, так, тепер у нас сказали, так, вода може бути 5 станів. Але слова про те, що зобов'язані уряду досягати хорошого стану, не я не шуткую. Отак от дуже на простому рівні. Давайте два слова викинули і залишилися на старому рівні. Ну, там сказали, тепер у нас раніше було 7 станів, тепер 5 станів. А як вони вимірюються? Ні, це не підходить. Ні для наших кліматичних станів. Я не буду багато тут картинок. Це по недогоду таке робиться? Чи по спеціально знищить народ? Причому народ? Кишення значно важливіше, ніж народ. Красть з прибулі сложно, а суддика проще. Чому придумали, що гроші треба виселяти людей по забрудненню територіальному, а не по дозі? Тому що там використовуєш. Так що тут все просто. Не змишляй сущності без необхідності. Не треба вигадувати складні причини, якщо є прості. Останнє, що я хотів сказати для молодих вчених, те, що я ж вдався до них робив. Якраз попередній генсек ООН, що я тільки пішов, перед тим як прийти, він там лекцію робив стосовно нових цілей сталого розвитку. І в нових цілях сталого розвитку є одна ціль, яка називається 17-та пропартнершип. Отут є наш. Володимир знає, що ціль сталого розвитку, не дасть брехати, що 17-та ціль – це якраз пропартнерство. Що вони кажуть? Що треба не фрірайдер, не треба жити так, наче то нікого навкруги немає. Треба тільки в партнерстві. І він прямо написав, він це бачите, що сказав. Для вчених, експертів в роботі по досягненню всіх цілей перестаньте перш за все ділити світ на їх та нас. І це означає керування спільним. Перехід до управління спільним ресурсом, перехід від гри з нульовою сумою, іншим. Так? І на цьому я хотів би закінчити.